Людмила показує відновлений балкон. Минулого року внаслідок ворожого обстрілу Інгульського району в цьому 9-поверховому будинку пошкодило майже всі вікна. Ну тут, коли бомбили, то потріскали стекла, у мене було дерев'яне. А зараз зробили от це, мені раму поставили. Поставили раму, я довольна. Потім ми вже жалюзі повісили. Я дуже довольна. Голова ОСББ Світлана Добровольська розповідає, цей будинок був обстріляний понад 10 разів. Загалом розбило 540 вікон. Це без урахування балконів та лоджій. Побило майже весь дах, цоколь та вхідні двері. 7 мільйонів 338 тисяч. Отримали 70%. Зараз вже закриті акти виконаних робот. От, ждемо 30%. Ну, якщо будуть вже там, може, якісь помилочки будуть, може, якісь недоліки. Ну, надіємося, будемо, що виконали всі роботи. Підрядник виконав всі роботи за півтора місяці. За цією програмою можна відновити пошкоджену обстрілами покрівлю, вікна, двері, міжпанельні шви тощо. Працює це так. ОСББ формує документи, пакет документів. Це або проєктна документація, якщо багато пошкоджень і фінансово навантаження велике, більше мільйону. Тоді вони беруть цей пакет документів, проєктну документацію, інженерний звіт. Можна звертатися за супровідом до центру, можна це робити самостійно. І оформляють першу заявку, яка буде, в принципі, тим покликом до того, щоб фонд відреагував на запит щодо відбудови будинку. Далі голова ОСББ укладає договори з підрядником та технаглядом, після чого починаються роботи. По закінченню робіт технагляд перевіряє їх якість та відповідність. Акти відправляються знов на фонд. Перший авансовий платіж проходить після першої заявки, другий авансовий платіж у розмірі 30% від всієї вартості на заключених вже етапах приходить після того, як акт виконаної робіт переглянув фонд енергоефективності. Тобто співвласникам будинків компенсація приходить у два етапи – 70 та 30%. Всі необхідні акти закрив Дмитро Топчій. Чоловік керує будинком на вулиці Потьомкінській. Ми подали заявку і нам було відновлено усі вікна в під'їздах на металопластикові вікна. Загальна вартість проєкту складає 426 тисяч гривень. На даний момент всі роботи завершені, з мешканців ми нічого не збирали. Ольга Гавеля каже, в роботі за програмою «Відновий дім» перебуває понад 100 будинків. Всього в місті 3300 багатоквартирних будинків. Близько 700 з них в управлінні ОСББ, розповів начальник управління сталого розвитку міста Володимир Ніколайчук. Майже всі існуючі програми співфінансування або субвенції, це прямого фінансування, не розраховані тільки для будинків, де створили ОСББ, тому що наші європейські партнери, які в основному фінансують ці програми або являються донорами цих програм, вони розглядають це як міні-рівень місцевого самоврядування. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.